У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с усіми вами. И с Духом Твоим. Улыбнитесь хоть трохи. Праздник сегодня свято, день ветра, радуемся, что мы есть, приходим до Иисуса. И ведаете, тешится сердце ксяндза, бо хоть в этом годе все как положено, по-божьему, по порядку. Сначала в костел, благословление отримать, а потом в школу. И так завсёды повинно быть в нашей штоденности. Все мы повинны распочинать у имя Божие. В эту святую мшу оферую за вас, дорогие дети, молодь, студенты, наставники, катехеты, выхователи. Нехай добрый Бог благословить, оберегая вас и дає дари Духа Святого, передусім дар мудрости и розуму. Так годно скласти в эту наисвятейшую веру, перепросим Бога за все наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, ушибком и занятами. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся, Пане, змилуйся, Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся, Христе, змилуйся, Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся, Пане, змилуйся, Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Глория, in the church Gloria, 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 in the church Gloria, Gloria. Хвала на вышине Богу, а на земле судовой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодатный небесный, Боже мой, еще всемогутный, Пане Сыне одинородный Иисус Христе, Иисус Христе, Иисус Христе. Gloria, in the senses thereof. Gloria, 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 in the senses thereof. Gloria, Gloria. Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, wielki wyryczny Ciebie krajki światu, zmiłuj się nad nami. Wielki wyryczny
прими моление наше, яви святейшего рушайца, стилуйся над нами, о, только ты святый, только ты наш Пан, только ты наивысший Иисус Христе, с Духом Святым уклоне Бога Отца. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. О всемогутный Боже, вершиня всякой досконалости, наполни наше сердце любовью к Тебе и да поможи нам узрастать в побожности. Потримай и ласкаво заховай у нас все доброе. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі і володарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Читання книги Другозаконня. Моїсей промовив до народа, кажучи: «Тепер, Ізраїль, слухай постанови і закони, які я учу вас виконувати, каб жили ви, і увійшли, і отримали у спадщину землю, яку дає вам Пан, Бог отцов ваших. Нічого не додавайте до того, що я наказую вам, і нічого не отдимайте от этого. Заховуйте заповеди Пана Бога нашего, які я наказую вам. Заховуйте і виконуйте їх, бо гэта мудрость ваша і розум ваш перед вашим народом, які, коли почують усі постанови гэтыя, так скажуть: толькі гэты народ мудры і разумны, ён вялікі народ. Ці ж ёсць іншы народ вялікі, каб ягоныя богі былі так блізка, як блізкі ёсць Пан, Бог наш, калі б мы не пакликали Яго. Ці ж ёсць іншы вялікі народ, які б меў такія справядлівыя пастановы і законы, як увесь закон гэты, што я сёння даю вам». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ніхто може жить у твоїм шатрі. Ніхто може жить у твоїм шатрі. Ты наступай без закона, и
Читання послання святого апостола Якуба. Брати моє умилованные, усялякое дарование доброе и усялякий досконалый дар походит свыш от Отца Святого, у якого нема зменливости або тенью смены. Постановивший, народил нас Отец словом правды, как мы были певным початком Его створения. Примите с покорою посеянное у вас слово, якое может збавить ваши души. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами, які подманивают самих себе. Чистая и безоганная побожность перед Богом и Отцом, когда тое, как наведать сирот и удовов у недолі їхній, і заховать себе незаплеменным святом. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Словом правды, как мы были певным початком Его створения. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия по Марка. У той час сышліся разом до Езуса фарисеи і некаторыя з кніжнікаў, якія прыйшлі з Єрусаліма. І убачылі, што некаторыя вучні ягоныя ели хлеб нячыстымі, гэта значыць, неабмытымі рукамі. Фарисеи ж і ўсе юдэі, трымаючыся традыцыі старэйшых, не ядуць, пакуль старанна не памыюць рук. І, вярнуўшыся з рынку, не ядуць, пакуль не абмыюцца. Ёсць яшчэ шмат таго, чаго прынята трымацца: абмыцця кубкаў і збаноў, і місаў, і лавак. Тады пытаецца ў яго фарысей кніжнікі: чаму вучні твае не трымаюцца традыцыі старэйшых, калі ядуць хлеб нячыстымі рукамі? Ён адказаў ім: добра прарочыў Ісая наконт вас, крывадушных, як напісана: народ гэты шануе мяне вуснамі, а сэрцы іх далёка ад мяне. Але марна пакланяюцца мне, навучаючы вучэнню чалавечых запаведзяў. Бо вы пакінулі запаведь Божую, а трымаецеся чалавечай традыцыі. Потым зноў паклікаў народ і сказаў яму: слухайце мяне ўсе і разумейце. Няма нічога, што магло б, уваходзячы звонку чалавека, зрабіць яго нячыстым. Але тое робіць чалавека нячыстым, што выходзіць з яго. Бо знутры з чалавечага сэрца выходзяць благія думкі, распуста, крадзеж, забойствы, зайздрасць, чужалоства, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, блюзнерства, пыха, глупства. Усё гэтае зло знутры выходзіць і робіць чалавека нячыстым. Гэта слова Пана. Ну, сядайте. Дорогие браты и сестры, по-першее питание. Руки все помыли? Chyba недобро слухали Слово Божие, бо сегодня было про нечистые руки, поэтому маем надеюсь, что мы еще раз звернем увагу на Слово Божие, якое сапраўды сегодня нам говорить передусім об чистости. Не только тое, что бачное, круг, але нашего сердца. И сегодня у Слове Божьем сапраўды бачна Езуса як добрага настаўніка,
які, не глядячи на ніщо, які ведає наше серце, ведає, що ми робимо, як ми живемо, але все ж таки виходить нам насустрач і вчить нас, що ми повинні жити у правді і так само у великій цноті, яка є покора. І, мої дорогі, розпочинається навчальний рік, звісно, шмат треба вчитися, але передусім треба вчитися бути чоловіком, справжнім Божим чоловіком. І сьогодні на початку хотів би прочитати вам таку одну історію, яка нам говорить, що неспинно треба і з собою воювати, і вчитися, і з некоторими справами змагатися. Однойче старого пустельника спитали, як тобі не надокучає увесь час бути одному? Що ти увесь час робиш? І він відказав, у мене шмат справ. Я повинен навчити 2 ястребів і 2 орлов, супокоїть 2 трусів, ведаєте, що таке кролики, тлумачу одразу, видресировать змею, мотивувати осла і утримувати льва. Ті, хто зібрався, здивилися, але ми тут нікого не бачимо, з ким ти хочеш там змагатися? Але пустельник відказав, гэтых живел ми носимо у собі. 2 ястреби кидаються на все, що бачать. Добре і древне, корисне і шкодне. Я мушу навчити їх відрознювати це. І гэтими ястребами есть моє очі. 2 орли своїми каптюрами ранять і розбирають усе, до чого докранаються. І я повинен навчити їх служити і допомагати, не причиняючи шкоди. І гэтими орлами есть моє руки. Кролики вечно скачуть туди-сюди, бояться, ховаються. Я мушу супокоїти їх и научить справляться с тяжкими ситуациями, а не утекать от проблем. И этими кроликами есть мои ноги. Самое складанное – это назирать за змеей. Хоть яна и надейно зачиненная у щільной клетці, але завсёды готовая атаковать и отрутить любого, кто знаходится поруч. Тому я повинен сачить за ёй і дисциплінувати її. Як ви думаєте, ким з'являється змія? Ясником, молодці. Осел вельми упартий, вечно стомляється і не жадає виконувати свою правду. І це є моє тіло. І нарешті мені треба утримувати і льва, який хоче бути королем і загадувати усіми. Він гонорливий, пихливий і думає, що весь світ повинен крутиться вокруг него, и это есть мое эго, моя пыха. Як бачите, каже пустельник, у меня вельми шмат справ. И сапраўды, работы нам шмат. И без Божьей допомоги с этим справиться нам тяжко. И поэтому сегодня приходим до Иисуса и сподеемся на Его допомогу. Приходим по благословению. И чи можна справиться з гэтымі жывёламі? Можна. Нават сёння паглядзеў на Михайла Арханёла. Там ёсць намаляваны д'ябал, які пад яго нагамі. І ён такі цікавы спосаб. У яго мордачка малпы, ногі козла, лапы льва. Сапраўды, ён як бы прадстаўляе тыя спакусы, якія ёсць у чалавеку. І бачыце, Михайл Арханёл перамогае на ўсё. І ми так само можемо, коли з Богом, у нашому житті. Сьогодні учить, і завтра, напевно, буде шмат слов, як робити, як жити. І так само хотіли, щоб Божим благословенням поділитися з нашим арцибіскупом, який так само пару слов до вас написав. Поважані батьки, ви добре ведаєте, що у наш час нелегко створити християнські умови, необхідне для виховання дітей. Треба робити усе, та Бог присутнічав і ушановувався в наших сім'ях. Ви перші наставники молитви і християнських цнотів, і ніхто не може замінити вас у справі заховання і передачі християнської традиції.
Шановная молодь, просим вас, заставайтеся верными ідеалам Євангелія. Няхай удзел у катэхезе дапамагае ўзрастаць да паўнаты чалавечай сталасці, паводле ўзору дасканалага чалавека Езуса Христа. Дарагія дзеці, вы найкаштоўнейшы скарб вашых любячых бацькоў, грамадства і касцёла. Ахвотна атрымлівайце веды і вучыцеся імі карыстацца. Памятайце, што добры Бог любіць вас і хоча хадзіць з вамі у школу, на заняткі па рэлігіі і праз усё вашае жыццё. Паважаныя настаўнікі, выхаваўцы і катэхеты, вы светачы ведаў. Вашае пакліканне перадаваць дзецям не толькі веды, але і каштоўнасці, якія будуць асвятляць іх шлях у жыцці. Няхай кожнае ваше настаўленне будзе напоўнена цеплынёй, клопатам і жаданнем дзяліцца ведамі. Дзякуй вам за ваше пакліканне. Дарагія дзеці і моладзь, паважаныя бацькі, настаўнікі, выхаваўцы і катэхеты, са святам. Няхай гэты год прынясе шмат яркіх момантаў, карысных ведаў і духоўнага ўзрастання. З малітвай і благословеннем арцыбіскуп Юзеф. Поэтому атрымалі вы настанаўленне, яшчэ асталося самае найважнейшае – прыняць Езуса ў нашыя сэрцы і разам з ім чыніць усе справы ў нашым жыцці. Амен. Вызнай нашу веру, веру ў адзінага Бога, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, днем для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утворился от Духа Святого, с Девы Марии и ставший человеком, укрыжованный отцами за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворучия Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, яко владарству не будет конца. Веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, як и Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророку. Веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю отдельный хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вечного в будущем свете. Аминь. Праз Єзуса Христа, який з'являється для нас дорогой, правдой и життем, вознесем до Бога наши покорные молитвы. Молимся, святый костел, как выключу за ясным числом, без неподхисной веры в здоровую силу похования. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за духовенство, как в своей мудрости оно черпало с границ Божьих слов. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто не виконує Божих заповідей, я не обачив їх добриню, клопот і любов небесного Отця. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які пропутують п'янство, хоч вони знайшли в собі сили для преодоления своєї слабості. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за неверующих людей, Христуса Бога имевшие не приняли свое сердце, переменю их життя. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на этой Евхаристии, а за все шукали Божию волю и милость ей помогли. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Доброму Богу доручаємо всі наші інтенції, з якими приходимо на святу Мшу,
Дети, за кого хочется сегодня особливо помолиться? Ну, я знаю за самих себе, как выпивали про весь год. Але так само за наставников любимых, за классных, за батьков, за кого еще? Дядуль, бабуль, але так само просим об супокою в свете. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты постоянно наполняешь нас своими дарами. Учини, как мы про спознание Твоей добрыни научились любить Тебя, праз Христа Пана нашего. Аминь. Батьки на дворе глядите часами, что там дети робят. Бо если костюм или там будують, то добре. Але, ну, глядите. Нахранися до моїх очей, бачу, і бачу. Нахранися моїх уст, моїх правил, благослови мене. Нахранися моєго серця, я чистий. Хай Твой Дух Святий наповняє мене. Нахранися до моїх очей, бачу, і бачу. Нахранися моїх уст, моїх правил, благослови мене. Нахранися моєго серця, я чистий. Хай Твой Дух Святий наповняє мене. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу я вяру, принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме оферу слуг Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Отче, празднот святую вяры, одари нас Твоею лаской, как у нас исполнилась справа избавления, якая здійсняется в наисвятейшем сакраменте, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, І з Духом Твоїм, у серце. узносити до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бог праведна і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Марии одарил человечество новым житьем, своей мукою снищил наши грехи, повстанем с мертвых, дал нам уделу житті вечным, а узыходячи до Тебе, Ойча, отчинил нам брамы неба, тому за анёлами и святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святий, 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 Бог всемогутний, і горить земля, повія хвали, Осанна на вершинах, Осанна на вершинах.
Боже, Ты святым, криниця усялякої святості. Тому єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освяти гэтые дары росою Духа Твоего, как они сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело Мое, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його усе, бо гэта есть келих крови Моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры. Обещаем себе свою Иисусу, вызнаем Твое воскресение, лишь ожидаем Твоего присягания. Вспоминаючи смерть и с мертвых поустаний Твоего Сына, охвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих избавления. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи в тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с Папом нашим Антиихом, Бискупом нашим Юзефом и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснулі ў надзеі на воскрешение, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел у житті вечном, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ябранником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и усіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому полной вдячности осмеливаемся оказать. Можно держаться за руки? Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего святенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноваты наши, и не вводь нас в искушение, але избавь нас
Бога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого Єсуса Христа. Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось только бере на себе грехи светов, благословенное покликанное на вечернее Бога. Пане, я не варте, как Ты вошел на меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
He's hungry, ready, was happy. That's his name. I'm lonely. He's that
Отца. Боже, дякуем Тебе за принятость Твоего стола, Евхаристичный посила. Учени просим, как эти святые сакрамент, умацевав нас у любові, і захватив до служення Тебе разученьки любові до ближніх, през Христа Пана нашого. Об'яви душпастерські. 3 вересня у вівторок успомін святого Григорія Великого, папы и доктора Костела. От сегодняшней недели в нашей каплице, как мы бачим, отправляется святая мша дитячая у 12 годин. Захочуємо записувати дітей на катехезу, і які не були записані у попередньому годі, підходять для сестри Ані. Захочуємо записуватися. На этом тижні припадає перший второк місяця, день молитвы у святого Архангела Михаила, первый четверг месяца, день молитвы о новых покликаниях до службы Божией, первая пятница, день молитвы до сердца Иисуса, и первая суббота месяца, день молитвы про заступництво беззарадного сердца Марии. Адорация Иисуса в Наисвятейшем Сакраменте на этом тижні завсёды з 14 до 19. Дякуємо за керування на будову, за супольну індивідуальну молитву, за спів пригожий, оправу літургічну, за прибирання каплиці тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, ім'яніни, ювілеї, хто чекає і народив дітей. Помолимося за добродіянних передавців нашої парафії, за нас, які сьогодні приходимо у костьол, за всіх дітей, молодь, студентів, наставників, вихователів, катехетів. Нехай во всім благословить добрий Бог, наручаємо кожного з нас способку, опеці Матері Божої і святого Архангела Михайла. Святий Архангеле Михайле, Держи нас у знамании, пусть нам обратную, суперспокуса и вас от злого духа. Покорно просим, нехай его знищить могло, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь пекла Шатана и інших злых духов, які нас побудушствують по світі. Аминь. на початку навчального года мы приходим у костел, как просить об даре Духа Святого. Мы верим, что только дякуючи святу Духа Святого, мы можем познать правду про Бога, свет и про нас самих. Божа, Отче всемогутне, криниця життя і мудрості. У святым Христе Ты учинил нас своими детьми и живыми членами Костела. Глянь на собраних тут дітей, молодь, наставників, вихователів, які на початку нового навчального года просять об Твоїм благословенні, освятли їх розум своїм світлом і запали їх серце огнем Духа Святого, щоб вони познавали правду і по прикладі Твоего Сина узрастали в мудрости и любови. Благослови собраних тут дітей, молодь, наставників, вихователів і принесені ими школьні прилади, щоб з їх допомогою вони лепш спостигали правду і добро, пригожость у створеному Тобою світі. През Христа Пана нашого. Аминь.
А цяпер прыміце Божае благословение. На пачатку будзе агульнае, а потом, хто хоча быць мудрэйшым, падыходзім па чарзе, як да каго. Добра? Пан з вамі. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо Богу. Подыходят дети, молодь, наставники.
Нехай буде похвалений Святейший сакрамент, правдивое тело Его, Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похваленный святейший сакрамент, правдивое тело Его, Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похваленный святейший сакрамент, правдивое тело Его,